Володимир Олександрович, ну, передовсім я дякую вам за розмову, тому що сьогодні так сталося, що значимість вашої діяльності дуже стала помітною. І, знаєте, це як повітря. Коли воно є, то люди його не помічають. А коли його немає, то ця звична опція дихати нагадує про себе. Так і з енергетикою. Жили собі спокійно і знали, що ти прийдеш додому, там у тебе все працює нормально, ну, за винятком, да, якихось випадків. А потім ми зіштовхнулися з ситуацією, коли ми опинилися дуже залежними від 220 вольт, навіть не знали наскільки. Тривалий час уже ми в таких обставинах, і хотілося б передовсім довідатися, наскільки енергетична система області, я розумію, що вона не функціонує відокремлено від загальнодержавної, але тим не менш, постраждала за час, коли ми живемо в умовах повномасштабної війни. Через влучання, якщо вони були. Ми не будемо уточнювати, де, коли і навіщо, чи точніше, куди саме. Через перепади електроенергії, через те, що виходили з ладу станції, які її, в принципі, генерують, через те, що ми не завжди, можливо, мали потужності полагодити те, що тільки що зламалося там, і воно простоювало. Тобто сьогодні Кіровоградщина і її енергетика на якому рівні експлуатації, в якому вона стані? Ну, зауважу, що ви абсолютно, на мою думку, вірно підмітили, що зараз в суспільному сприйнятті раптом стало очевидним і зрозумілим, що електроенергетика і електроенергія як продукт, вони є критично важливими для функціонування і життєзабезпечення загалом і держави, і окремих громадян. Це, безперечно, так і є. І зараз стало не просто помітно, а болісно помітно, наскільки це важливо і складно відсутність переживається електропостачання. Що стосується електроенергетики, як ви говорите, Кіровоградської області, то я зазначу і хочу наголосити і вам, і нашим глядачам, те, що електроенергетика, немає електроенергетики Кіровоградської області. Є електроенергетика України, Кіровоградська область разом з усіма її об'єктами електроенергетичними є невід'ємною складовою частиною електроенергетики України загалом. І ми чуємо, читаємо коментарі, регулярні там незадоволення, подив, претензії, направлення, які говорять про те, що, на думку дописувачів чи коментаторів, що вони вважають, що нічого не відбувається в Кіровоградській області, натомість є якісь проблеми з електропостачанням. Так я з цього приводу і в контексті того питання, яке ви задали, хочу сказати, що є проблема загалом в електроенергетиці України. Проблеми максимально серйозні, максимально масштабні. Якщо ви ходите орієнтуватись на ті загальні підсумки і цифри, які називають публічні спікери від уряду, від Міністерства енергетики, то рівень руйнувань і пошкоджень в електроенергетиці України загалом складає близько 50% з одного боку. І ці пошкодження, вони автоматично і безсумнівно відображаються також і на стані електропостачання Кіровоградської області. З іншого боку, це те, про що ви також запитували. Дійсно, електроенергетичні об'єкти Кіровоградської області також серед числа тих, які постраждали внаслідок вже 13 ракетних атак з боку Російської Федерації. Суму збитків можете зараз хоч приблизно орієнтовно назвати? Ці об'єкти, вони підпорядковані різним електроенергетичним структурам. І тому загальну цифру точну і звичайно сказати не можу. Але можу вас запевнити, що ці збитки вимірюються сотнями мільйонів гривень. Це з одного боку. Але ще більшою проблемою є те, що всі ці об'єкти, які постраждали загалом по Україні, і зокрема у нас на території області, вони не тільки дороговартісні, але і що ще більш важливо в сьогоднішніх умовах –
їх відновлення потребує дуже значного часу. Почнемо з того, що те основне обладнання, яке використовується на підстанціях, які за ці, починаючи з жовтня, є основними об'єктами атак ракетних, основне обладнання підстанції, трансформатори, строк їх виготовлення, плановий строк виготовлення – 9-12 місяців. А вони зруйновані. Де ми зараз не говоримо, скільки їх зруйновано – 1, 2, 10 чи 30. Без нього але не працює. Точно можу вас запевнити, що на значній кількості підстанцій є зруйновані трансформатори, які виключають цей елемент енергетичної системи України з нормальної роботи. Є і вносять, думка, відповідно, дуже серйозні обмеження. Є така думка, що складно ще замінювати вузли ключові, тому що вони були сформовані ще в якісь там, скажімо, радянські часи. І навіть якби європейці хотіли нам допомогти зробити швидше, краще, то це неможливо, тому що їхні системи не орієнтовані на нашу мережу. Це так чи це хибна думка? І так також. Тобто, є якісь елементи, ну, енергетична система загалом будь-яка, і в тому числі України, це надзвичайно складний, розгалуджений, багаторівневий організм. І якісь деталі, елементи, частини цих електричних схем, вони виготовлялись і виготовляються в тому числі і на Заході, і в Європі, і протягом вже багатьох останніх років ми активно їх використовуємо в роботі. Угу. Але є якісь елементи, які дійсно мають обмеження по місцям їх виготовлення, і надзвичайно складно адаптувати, а насправді виготовити те обладнання, яке постраждало, а рахунок його йде вже на десятки, як мінімум, одиниць, забезпечити його виготовлення в якісь розумні строки. З одного боку. З іншого боку, в умовах війни виготовлення, доставка і монтаж в підсумку майже гарантовано закінчиться тим, що туди знову прилетить. Угу. І ми це бачимо, і ми це бачили вже неодноразово, в тому числі на об'єктах Кіровоградської області. Скажіть, щодо людського ресурсу фахівців, тому що це специфічна робота, і тут треба знаючі люди. Мобілізація, чи вона торкнулася вас в частині того, що ви змушені були поділитися з ЗСУ фахівцями, які вміли робити специфічні роботи? Ви задали правильне питання. На жаль, так і є. І якась частина наших кваліфікованих і рідкісних спеціалістів, вони мобілізовані до лав Збройних сил України і зараз проходять службу. І не можу сказати, що це вже створило якусь тотальну проблему, але те, що ми цей дефіцит відчуваємо за окремими важливими напрямками, це дійсно так. Ви можете бронювати фахівців? Ну, от, скажімо, там держава дозволяє вам мати якийсь, ну, максимум людей або мінімум, яких не можна забрати в армію? Ми можемо бронювати фахівців, і ми цю роботу проводимо постійно з березня місяця минулого року. До недавнього часу, на жаль, не було передбачено якогось особливого порядку бронювання фахівців енергорозподільчих компаній, якраз з огляду на їхню специфіку, дефіцитність і таку вузьку спеціалізацію. Але буквально в січні місяці були прийняті урядом зміни, які, ми маємо надію, зможуть нам більш певно дивитись майбутнє і залишити саме тих людей, які для нас життя. Не для нас, а для електрозабезпечення Кіровоградської області життєво важливо. Угу. А є механізми навчання цих людей всередині вашої компанії? Ну, тобто, щоб підсилитися кадрами фаховими? У нас є навчальний центр, на якому ми протягом багатьох років регулярно проводимо навчання персоналу. Проблема, але потрібно розуміти, що категорії персоналу різні, і когось, якийсь персонал умовної там середньої кваліфікації, який нам потрібен, ми дійсно можемо навчити з використанням власного навчального центру, бази і тих викладачів, фактично наших працівників, які працюють. Але є, і за невеликий проміжок часу, але є
і немало фахівців, які потребують з одного боку більш високого рівня навчання, з іншого боку тривалих термінів. Тобто, умовно, за два тижні навчити дійсно кваліфікованого працівника, якого ми потребуємо, ми в багатьох випадках просто не можемо. Володимир Олександрович, ну і нарешті добралась до питання, яке хвилює кожного. Чого в мене в хаті світло немає, а воно в сусіда, я бачу, що горить. А вчора з'явилася нова історія. Люди обговорюють про те, що Кропивницький почали освітлювати вулиці, я маю на увазі, у той час, як в помешканнях немає електроенергії. Оця от історія про розподіл електроенергії, як воно взагалі відбувається? Давайте попробуємо схематично прямо пояснити, аби в людей все-таки не виникало цих питань. До речі, я знаю, що є прецеденти, коли ви сказали, контролюючий орган НКРЕ накладав якісь штрафні санкції через некоректне розподілення годин відключення-включення електромереж. Що воно таке взагалі? Як воно розподіляється? Електрична енергія, є така хрестоматійна фраза, електрична енергія характеризується одномоментністю виробництва і споживання. За нею криється очевидний наслідок. Кожної секунди в електроенергетиці повинен зберігатись баланс між обсягами спожитої і переданої електричної енергії і обсягами її споживання. Коли або якщо такий баланс порушується, це призводить до стрімкого розвитку аварійних і техногенних аварій. Тобто, серед інших завдань і кіровоградобленерго, і загалом електроенергетики України є забезпечення постійного балансу між обсягами спожитої і виробленої електричної енергії. Стабілізатор, певним чином. Дуже примітивно кажучи. Балансувач, якщо вже там якісь спробувати такі однослівні визначення підбирати. Потрібно згадати і нагадати всім нам, і пам'ятати, що за ці майже вже 12 місяців війни у нас зруйновано або виключено з електроенергетики України значна кількість генеруючих одиниць. Почнемо з того, що Запорізька атомна електростанція найбільша в Європі за встановленою потужністю. Вона з березня місяця знаходиться на окупованій території і не генерує взагалі ніяких обсягів електричної енергії в Україні. Її частка не може бути нічим компенсована. Випадіння її обсягів не може бути нічим компенсована. А якщо до цього додати також, що вона не єдина, яка не працює, але працювали раніше, а зараз не працюють, то зрозуміло, що у нас є перша проблема – значний дефіцит електричної потужності в електричній системі. Навіть якби все інше було добре, то тільки виходячи з того, що у нас є дефіцит, у нас немає технічної можливості виробити електричну енергію в достатніх обсягах, ми не зможемо забезпечити всіх споживачів в тому довоєнному режимі, як це було. Але це проблема не єдина. Ми вже раніше сказали, що серед інших наслідків ракетних обстрілів є руйнування значної частини високовольтних підстанцій. Це значить, що навіть та електрична енергія, яка вироблена на електричних станціях, вона не може бути передана в повному обсязі в той чи інший регіон або передається з якимись обмеженнями. В підсумку цих двох негативних чинників ми маємо загальний дефіцит електроенергії по Україні. І тут постає питання стосовно справедливого розподілу цих дефіцитних обсягів серед цих областей. Завдання розділити цей дефіцит якось рівномірним покладено на Національну енергетичну компанію України «Укренерго» називається. Це фактично головний диспетчерський центр, зараз з точки зору тих питань, які ми обговорюємо, який, власне, займається диспетчеризацією. Не стабілізацією, про що говорити, а саме диспетчеризацією. Тобто управління потоками, потужностями. Тобто це навіть не в області вирішується. Це не ми. Тобто нам кожного дня доводять граничну величину навантаження, яку можуть спожити наші споживачі, яку може спожити область загалом.
Я зразу скажу, що ми не задоволені тим, як вираховують цю цифру. І вважаємо, що тут, ну, це перше місце, де формується проблема невдоволення наших споживачів. Ми, можу вас запевнити, протягом цих місяців, там, як мінімум починаючи з листопада, тому що саме в листопаді почались такі руйнування, які стали вже надкритичними, докладаємо всіх можливих зусиль для того, щоб змінити логіку формування і доведення цих граничних обсягів споживання електричної потужності до Кіровоградської області. Ми разом з обласною військовою адміністрацією. Угу. На жаль, ми не можемо сказати, що ми, що нам вдалося змінити цю ідеологію докорінно. Якісь незначні покращення є, але вони не дають змоги суттєво ситуацію виправити. Ну, там, очевидно, теж є якісь розрахунки. Мабуть, якби ми в них питали, вони б якісь аргументи знайшли. Це, ну, тут ми розуміємо і повторюємо, що проблема, тут технічні є проблеми. Тобто, ще раз наголошую, крім дефіциту виробництва електричної енергії, є проблеми з її розподілом. Угу. Тобто, можливо, і можна було б нам дати більше, але в силу так званих мережевих обмежень, тобто тих руйнувань, яких енергосистема зазнала, і які не виправлені, угу, і залишаються такими, у нас залишаються зруйновані об'єкти на території, в тому числі Кіровоградської області, які зазнали руйнування в жовтні, листопаді, грудні. Вони залишаються. Розумію. І з тих мотивів і тих проблем, які причини, про які ми вже сказали, дуже тривалі терміни виготовлення. Ну, ми розуміємо, що чітко розуміємо, що не буде можливості цю ситуацію покращити як мінімум на протязі наступних місяців. Угу. А коли вже тут всередині області, ви самі вирішуєте, як розподілити електроенергію? Коли нам доводять так звані ліміти споживання електричної потужності, які низькі і значно нижчі тих рівнів, які ми споживали до війни, ми можемо сказати, що протягом там грудня, січня, початку перших днів лютого вони коливаються на позначці 50-60% від того, що ми споживали. 50-60%. І зрозуміло, що там за таких умов, ну, ми за визначенням не можемо говорити про загальне забезпечення електропостачання всіх споживачів. А якщо до цього, тому потрібно, дійсно є питання, як забезпечити, ну, умовну якусь справедливість, хоча визначення цієї справедливості ніхто не дає. І я думаю, що це не так просто сформулювати, що таке справедливість в умовах дефіциту, в умовах технічних і технологічних обмежень. Потрібно розуміти, що у нас є так звана критична інфраструктура, яку ми в наших суспільних загальних інтересах повинні забезпечити електропостачанням, ну, практично безумовно. Це лікарні, пекарні, насосні, водопровідні, каналізаційні, ну і там ряд інших об'єктів, вузли зв'язку, які, ну, ми всі однаково розуміємо, повинні бути з електропостачанням. Так от, ми забезпечуємо ці об'єкти в першу чергу і там безумовно, наскільки це можливо. А те, що залишається від цієї виділеної нам потужності, ми розподіляємо на всіх інших споживачів. Як відбувається, знаєте, розподіл? Для мене, я перепрошую, я весь час намагаюся спростити для розуміння. Для мене це дуже логічно і зрозуміло, тому що коли ти маєш вдома генератор, як я, наприклад, ти стаєш міні Обленерго. І ти розумієш, що ти... Це перебільшення, звичайно, але вважайте себе таким. І ти розумієш, ну, да, дякую, ваша дозволу. І ти розумієш, що в тебе є, скажімо, ключова позиція, там, це котел, який опалює будинок. Житло, да? І ти залишиш його увімкненим. Да. В тебе є холодильник, в який зберігає харчі, і це здоров'я, тому що він там, в тому числі, до речі, там є аптечку, він може зберігати. Ну, але от чи пропилососити, чи позамітати, ну, це питання. Чи волосся ти будеш феном там дуже довго вкладати, чи воно якось там саме висохне. Тобто це, ну, такі дуже прості речі. Це, власне, те, що сьогодні доводиться вам щоденно вирішувати. Я вірно, ну, розумію? Паралель абсолютно така прийнятна. Я хочу, аби такою люди це і є. Зрозуміли. Тобто, умовно кажучи, якщо ваш побутовий домашній цей електрогенератор
видає потужність там в 3 кВт, то це значить, що ви повинні вирішувати, що вам включити. Котел 200 Вт, умовних 650, холодильник ще 200 Вт, ну, можливо, ще якесь освітлення, і у вас залишається кіловат. Умовний. І що з цим кіловатом робити? Чи виключити пральну машину, так вже не включиться. Духовку взагалі не можемо включити, тому що вона там 5 чи 7 кВт споживає. І так, да, і ми саме в таких умовах ми і знаходимось. Нам якоюсь мірою, ну, з одного боку, масштаби інші. З іншого боку, ми все-таки в тому числі в питаннях застосування обмежень, ми чітко регламентовані діючими нормативними законодавчими документами, які чітко нас зобов'язують виконати ряд абсолютно таких формальних кроків. Клас, тут мені простіше, ніж вам. Да, а у нас якраз для того, в тому числі, щоб забезпечити цю рівномірність і там, ну, ту справедливість, про яку ви зараз говорите. От ми підібралися. Що хоче від вас, ну, від вас, від тих, хто займається постачанням електроенергії, НКРЕ? Як можна усім дати однакову кількість електроенергії? Ну, в теорії це нібито дуже просто. Ми беремо все споживання області, ділимо його в даному випадку на 6 рівномірних черг по навантаженню. Тобто, ну, у нас умовно є там 60 ліній, від яких заживлені всі наші споживачі. Ми і уявімо, що вони там всі однакові. То нам потрібно ці 60 ліній розбити на 6 черг. Ну, в нашому такому спрощеному випадку, в кожній черг по 10 ліній з однаковим навантаженням. І потім, в залежності від того, скільки нам дають ліміту, ми визначаємо, ми відключаємо одну чергу, а інші працюють, а потім наступну. Чи дві, чи три, чи чотири. Ну, тобто, у нас тут є якась можливість комбінувати і таким чином забезпечити дотримання тих граничних лімітів, які нам доводяться. Це так в теорії. На практиці виявляється дещо складніше. Тобто ми повинні з цих черг виключити так звану критичну інфраструктуру. Але і тут ми підходимо до питання, чому у мене світло вимикають, а у сусіда навпроти, нібито в такому ж будинку, його не вимикають. Так от, ми тут весь час пояснюємо, намагаємось донести і констатуємо, що успішність цих наших спроб така собі, хотілося б краще, але іншого пояснення немає, крім того, яке ми вже давали. Коли ми говоримо про об'єкти критичної інфраструктури, то потрібно розуміти, що вони в абсолютній більшості заживлені від там, ліній напругою 10 кВт. На кожній з цих ліній розташовані декілька трансформаторних підстанцій. І цей об'єкт критичної інфраструктури – лікарня, заживлена від однієї трансформаторної підстанції. Але на цій лінії ще є 10 трансформаторних підстанцій, від яких заживлені житлові будинки. І для того, щоб не відключати лікарню, ми не можемо ніяк інакше це робити, крім як не відключати всю лінію. Вкупі з тими будинками, які також від неї живляться. Розумію. Тут така штука, щастило і не дуже. Через те, що лікарня – об'єкт інфраструктури критичний, а значить він приваблює інтерес нашого ворога. І з одного боку ти маєш світло, а з іншого боку ти маєш сусідство з об'єктом критичної інфраструктури. Ну, ну такі реалії, так живе. Ну, тут я не можу коментувати. Тут дуже часто виникає закономірне, мабуть, закономірне питання, яке підігрівається з боку там блогерів, коментаторів, в тому числі і там і депутатів, можливо, і так далі. А чому ви тоді, ми, не забезпечимо ручне відключення? Ну, нібито ж все просто, пишу. Тобто, коли ми говоримо про відключення ліній, ми говоримо про відключення їх дистанційно засобами телемеханіки і телеуправління, коли диспетчер, знаходячись на диспетчерському пункті, умовно нажимає кнопку на там комп'ютері або на диспетчерському щиті, і відбувається відключення дистанційне якогось вимикача. І в цих умовах відключається вся лінія разом, вірніше, не відключає. І ми не можемо відключити тільки лікарню, а відключаємо там, де лікарні немає. А там, де лікарні і будинки, вони всі заживлені. Питають, так тоді відключайте вручну. Ми для того, щоб оцінити свої можливості і мати об'єктивну відповідь на це запитання, умисне виконали хронометраж часу, який потрібен для
якраз знеструмлення всіх ТП на одній з ліній, де знаходиться об'єкт критичної інфраструктури. Тобто від однієї підстанції заживлена там лікарня, а всі інші підстанції, їх потрібно знеструмити з тим, щоб відключити всі житлові будинки. Значить, у нас середній час на відключення одного житлового будинку 7 хвилин. Ну, нібито, це ті 2 години і буде. Нібито це не так і багато. Для того, щоб відключити, ну, тобто відключення, це ж робота в діючих електроустановках, це персонал доїхав, навчений спеціальної кваліфікації. Це ви 7 хвилин сказали, вже на місці роботи. 7 хвилин на один будинок. Значить, на відключення і потім наступне включення виїжджає бригада в складі 2 чоловік на автомобілі, зрозуміло. І там є чітко регламентована процедура виконання цих робіт. Так от, будинків у нас по Кропивницькому 163. Для того, щоб забезпечити відключення в півгодинному інтервалі цих 163 будинків, а потім включення наступне в півгодинному інтервалі, нам необхідно 40 бригад, 40 автомобілів і 80 чоловік персоналу. Повірте, у нас з тих міркувань, про які ми раніше говорили, такої чисельності персоналу ми не наберемо по всій області. Тому що це спеціальний персонал. Його ніколи не було у нас в такій кількості. Він не потрібен був ніколи в такій кількості. І зараз ми не можемо його навчити. І не можемо забезпечити технікою. І не можемо забезпечити комунікацію диспетчера і управління цими процесами. Тобто ці ідеї, можливо, людям, які не посвячені в специфіку роботи, вони можуть здаватись прийнятними. Але насправді вони абсолютно нереалістичні і не можуть бути реалізовані. Це, да, ну, очевидний факт. Про те, що ми з появою сонечка і теплими днями мали більше світла. Чи це пов'язано якось між собою? Це зелена енергетика? Чи це просто менше споживають люди, обігріваючись, і через це є можливість довше? Два в одному, звичайно. З одного боку, з теплом у нас об'єктивне споживання і потреба в опаленні знижується. А з іншого боку, дійсно, при наявності сонця на території області є якісь обсяги сонячної генерації, які тою чи іншою мірою допомагають і знижують це навантаження. І тому ми менш болісно проходимо ці ситуації з обмеженням. За логікою, має стати краще влітку, ну, виходячи ми, з цього. Тобто ми так і говоримо, що якщо ми сподіваємось, якщо не буде наступних руйнувань прильотів, хоча, мабуть, в це мало хто вірить, то покращення ми очікуємо десь починаючи з кінця квітня, початку травня. Угу. Тобто зменшиться загальна потреба, і відповідно або зменшиться тривалість і кількість цих знеструмлень, або в перспективі взагалі ми зможемо вийти на такий режим, коли буде покриватись всі навантаження наявними можливостями. Володимир Олександрович, от спілкуюся з представниками різних галузей нашого життя, які от саме зараз такі, ну, потрапили, скажімо так, під приціл суспільного погляду, бо раніше їх просто не помічали, бо все було собі добре і рівненько. Там це ж ті ж заправки, пам'ятаєте, черги, які вилаштовувались. Вони швиденько знайшли інші ринки, які дозволяють їм сьогодні забезпечувати в повній мірі запит споживача. Ну і от там і так далі, можу продовжити. Але я завжди питаю, оці кризові ситуації дали вам позитивний досвід? Ну, тобто, чи після перемоги ви перелаштуєте якусь роботу компанії інакше в зв'язку з тим, що ви побачили якісь больові точки і знайшли, як їх обходити? Висновки вже зроблені певні, саме якраз питань технічної організації і облаштування роботи енергорозподільчих мереж. І вони накопичуються далі. Ми з одного боку, з іншого боку, умовна технічна політика в галузі, вона формується не нами, а формується державними органами, серед них в тому числі НКРЕ, КП і Міністерство енергетики. І ми дуже сподіваємось, що вони також роблять належні висновки і змінять пріоритети в майбутньому проти тих, які, на які вони опираються зараз, фактично
які залишились у нас з мирного часу. Але ви абсолютно праві, а ми в цьому 100% переконані, що ті підходи і логіка розвитку і функціонування електроенергетики України, які були до війни, вони повинні бути серйозно змінені. Ви як фахівець, що би змінили? Наприклад, автономізували би вузли? Або там більше звернули уваги на зелену енергетику, її сили? Ну, от такі практичні речі. Це питання комплексне. Про нього з цього питання вже почались, як мінімум, в галузевому середовищі там дискусії, обговорення, висунення якихось пропозицій, ідей, які зараз знаходяться на порядку денному. Немає прийнятої концепції. Сподіваємось, знову скажу, що сподіваємось, що вона таки буде сформована вже якимось ближчим часом. Серед тих ідей, які... Тобто, серйозною проблемою і серйозною уразливістю сьогоднішньої електроенергетики України стала надмірна централізація. Це те, що нам дісталося від спадок від Радянського Союзу, тому що за роки незалежності, на жаль, якихось помітних змін, покращень, розбудови в електроенергетиці не сталося. І ми всі продовжуємо жити і користуватись цим спадком. Не будемо зараз говорити, чому так сталося, з багатьох дуже причин. І можу запевнити тільки в одному, що це точно не зона відповідальності обласних розподільчих компаній. Тобто надмірна централізація суттєво вплинула на ті, сприяла тим негативним наслідкам, які ми маємо сьогодні. Тому очевидний висновок, і про це зараз активно говорять, це якраз розподілена генерація і так звані розумні електромережі. Будемо сподіватися, що саме цей напрямок стане пріоритетом після закінчення війни, і саме в цьому напрямку будуть розвиватися електроенергетика України. Є такі приклади? Десь так працює в Європі, в світі? Звичайно, ми тут не є піонерами. Тобто ми маємо в кого повчитися, воно існує. Це маємо і да, це тут це не щось, це не якесь ноу-хау, і ми тут не будемо точно піонерами. Я вам дуже дякую за розмову. Я дуже сподіваюся, що ми з вами зустрінемося по завершенню війни, і це буде швидко, ця зустріч настане. І тоді вже поговоримо більше про перспективи галузі, тому що ви практик. Я розумію, що там глобальні якісь речі вирішують в Києві, да? Але ж ви той, хто щодня бачить споживачів перед собою і мусить якось з ними там мати справу. Спасибі за розмову і сподіваюся, що напруга ця зніметься, у тому числі завдяки тому, що ми поспілкувалися. Дякую, я вдячний за розмову і приєднуюсь до очікувань і надій, що дійсно наступна зустріч відбудеться вже скоро і в інших умовах. Дай Боже. Дякую.